Народна артистка Людмила Вершиніна повертається на сцену рідного театру. Театр драми та комедії анонсував участь актриси у виставі «Мір дому твоєму». У репертуарі трагікомедія вже більше 50 років. У головних ролях Людмила Вершиніна та Жан Мельников. Але за станом здоров'я актриса деякий час не виходила на сцену. На кілька вистав пані Людмилу замінила інша артистка, але, за словами режисера і партнера по сцені Жана Мельникова, замінити талант і гру Вершиніною неможливо. Побачити виставу за участі народної артистки можна у Дніпровському театрі драми та комедії 23 жовтня. І було на грані того, що, може бути, або відмінити. Ну, самі розумієте, що таке для театру відмінити спектакль. Я сделал все возможное, чтобы спектакль состоялся и чтобы она выглядела достойно того, что было до этого. Она поруч, мы завжди с ней вдвох. Даже тут, бачите, вот как оно расположено. Сама судьба распорядилась.